Хакери атакували сайт Європейського центрального банку. Яку інформацію отримали і як цей витік вплине на подальшу роботу найбільшої фінустанови Єврозони, розкаже Олена Зоріна. Адреси електронної пошти, імена та посади майже 500 підписників – це те, чим вдалося заволодіти злодіям. Хакери зламали так званий ресурс BIRD – це інтегрований словник банківської звітності. Як їм це вдалося? Зловмисники встановили вірусне програмне забезпечення на зовнішній сервер. Після інциденту в Європейському центробанку запевнили на роботу. Фінустанови це в цілому аж ніяк не вплине. Паролі клієнтів, як і важлива інформація, не були викрадені. Сайт BIRD був закритий для подальших повідомлень. Внутрішні системи Європейського центрального банку, а також важливу ринкову інформацію атака не зачепила. Наразі Центробанк зв'язується із клієнтами, які могли постраждати внаслідок зламу. До слова, такі випадки не поодинокі. Зухвалість кіберзлочинців приголомшує. На початку літа комп'ютерні злодії отримали доступ до даних однієї з найбільших судово-медичних компаній Великої Британії. Вона надає послуги тамтешній поліції. Ще раніше хакерка із Сіетла вчинила справжній переполох в одному з американських банків. Жінка зірвала неабиякий куш, дані про понад 100 мільйонів клієнтів зі Сполучених Штатів та Канади. Європейські банкіри так побоюються кіберзлочинців, що вже подумають над тим, щоб відмовитись від смс-паролів і кодів під час здійснення електронних платежів. Їх теж, виявляється, можуть підсупити кіберзлочинці. Олена Зоріна, Євгеній Камінський, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».